13 травня 2023 року. Більше року триває повномасштабне вторгнення. Хмельницький перед світанком проснувся від вибухів, які лунали один за другим. А в цей час за океаном у далекому місті Солт-Лейк-Сіті компанія людей відпочивала на музичному фестивалі. Вони дізналися про те, що відбувається у Хмельницькому. І одна із жінок, яка була в цій компанії, пізніше говорила про своє враження. Мене охопила хвиля провини. Ми сьогодні говоримо з Вікторією Тарасюк. Вона керівниця української філії благодійної організації August Mission, американської організації. І вона нам спробує пояснити, хто ті люди, які не просто говорять про необхідність допомагати, а і надають допомогу українцям і Україні весь цей час. Вітаю вас, пані Вікторія. Вітаю вас. То хто ті люди були? Це мої нові друзі. Я можу називати їх друзі. Це моя ще одна родина, які не залишились осторонь, приїхали сюди в якості волонтерів. Просто від свого мирного життя вони залишили свої сім'ї, тому що це дорослі, зважені чоловіки. Приїхали сюди, в наше місто, з бажанням допомогти. І якимось чином, напевно, так зійшлися зірки, так мало статися. Ми з ними зустрілись, ми з ними просто познайомились. Я просто сказала, що я володію англійською. На той момент був великий дефіцит молоді, саме тому що через повномасштабне вторгнення дуже багато молоді виїхало, це абсолютно зрозуміло. Я, звісно, запропонувала свою допомогу, якщо вам потрібно. Я знаю трошки місто. Давайте я допоможу, чим зможу, тому що ви приїхали сюди допомогти моїй країні. Це був новий щабель у вашій діяльності в якості волонтера, напевно. Бо я знаю, що заклад, в якому ви тоді працювали, надавав допомогу біженцям і прихистили, і годували, і допомагали, чим могли. Після того, як ви вже мали нових друзів в Сполучених Штатах, ви туди поїхали. Що ви там побачили і чи зрозуміліше вам стало, чого вони допомагають? Так, абсолютно. Я поїхала туди на запрошення саме моєї команди, моїх керівників, тому що в нас була великий івент, присвячений першій річниці заснування організації в Америці. Це був великий івент, збір коштів, саме направлений на допомогу Україні, тому що в Україні, само собою, американці не відкривали тут рахунок і не намагалися збирати кошти тут з українців. Все абсолютно було на волонтерських засадах суто з Америки. Вони мене запросили бути просто як член команди, тому що я одна єдина українка у команді August Mission. Окрім мене, не знаю, можливо, так сталося, так мало знову ж таки бути. Вони нікого більш навіть не шукали. Наскільки масштабна ця діяльність, наскільки масштабна ця організація благодійна? Насправді, благодійна організація не така вже й велика, в нас надто багато учасників, всі просто однодумці зібралися і вирішили, так, давайте підключимо когось, будемо робити більше і будемо старатися допомогти. Таким чином ми поширювали відео, пости у соціальних мережах про те, що щось насправді відбувається. Так як я українка, так як я знаходжуся прямо тут на місці, майже кожного дня я поширювала і всю інформацію, що відбувається у нас тут. У нас є дуже багато пабліків, дуже багато чатів, де я маю можливість відстежувати всю цю інформацію. Я її перекладала, я її передавала американській стороні, і вже від свого імені August Mission в Америці ми поширювали цю інформацію. Це відео, це обстріли. Тим паче, я живу в тій локації, де ми відчули усе на собі, я можу так сказати. І не один раз. І не один раз, так. Неодноразово наше місто було пошкоджене. І той вплив цієї інформації, інформація – це найважливіше, що може бути для американців. Тому що всі ті, хто з нами працює, вони хоча б якось, але вони дотичні до того, що саме відбувається. Я, будучи в Америці, дивлячись новини, я можу, звісно, зрозуміти всі переміщення, коли виступає президент, де він знаходиться, за що ми боремося. Наш президент. Так, звісно, президент Зеленський. Це все висвітлюється у медіа, але регулярного життя українців цього немає.
Коли так сталася величезна трагедія у Дніпрі, коли будинок був зруйнований, так це було. Але розумієте, це було новини двох днів. Я можу абсолютно зрозуміти американців, вони прагнуть жити, вони будують своє життя, у них свої сім'ї. Для них це просто переключив канал і пішов далі. Для нас це не так. І ось ця думка донести їм, що насправді тут робиться кожного дня. У нас гинуть люди, у нас страждають діти, пенсіонери, ну, навіть тварини. Ми рятуємо тварин по всій Україні. І мені здається, що це дуже важливо доносити. Саме тому, напевно, ви, плануючи бути в Штатах кілька днів, залишилися там на скільки? Та на три тижні. На три тижні. Перша поїздка була запланована на два тижні. У нас відбулось дуже багато значимих зустрічей запланованих. Вже другий раз, коли я поїхала, це дійсно планувалося тиждень. Але знову ж таки з'явились нові ідеї, як підключити, не просто допомагати так, з часом, вже коли не стільки важлива гуманітарна допомога на мирних територіях, більш-менш мирних. Ми почали будувати стратегію, як можна підключати, залучати американський бізнес до підтримки українського. До цього донорами були фізичні особи? Так, чи просто як? Фізичні особи. Просто відкривали збір в Америці, в них є свої сайти, GoFundMe, назва самого сайту, і вони відкривають дуже часто збори. Тому що американці, вони дуже добрі, вони дуже відкриті. Їм, коли вони коли розуміють, що в когось болить і їм. Але для цього треба донести, отримати цю інформацію. Так. І саме тому відчуття провини було, бо ви так надіслали їм відео? Так. Це саме Кейті, редактор. Вона була у нашій найпершій делегації. Делегації з 35 людей, яких ми привезли. August Mission ми організували. Ми привезли сюди людей різних бізнесів, також дипломатів. Розповіли, що тут відбувається, де нам потрібна допомога, не просто гуманітарна допомога, але як вони можуть підтримувати економіку саме країни. Це вже вийшло на український рівень. То ми почали з Хмельницької області, а вийшло на український. І от Кейті була одною з людей, хто був у нас в цій делегації. Само і вони собою щойно повернулися так, з так. України. У нас була делегація у кінці квітня. На початку десь 5-6 травня, мені здається, вони вже прилетіли всі додому. Все відбулося чудово, візитували всі в Америці, що так, все відбулося. Ми зустрілися з абсолютно різними там дипломатами, політиками. Тут нас в Україні всім під надзвичайним враженням. Це, до речі, була поїздка, коли так Брюс Робертс, засновник August Mission, і ще шестеро, здається, дипломатів, вони зустрілись з паном президентом, паном Зеленським. Це було для нас не те, щоб визнання, але просто те, що ми робимо щось правильно. І це бачать, і це важливо. І от Кейті була одною з людей, в нас був груповий чат, само собою. І знаєте, от також мене вражає те, що в цьому груповому чаті кожного разу, коли були обстріли, американці мені постійно писали. Тобто це загальний чат, нас там 40 чоловік, і вони пишуть, як там, чи все добре, вікна пиши. І ось 13 травня, це в них вечір, у нас 9 годин різниці в Солт-Лейк-Сіті. Вони побачили, що в нас знову ж таки тривога, і вже у сповіщеннях вони також додаток цей мають вже тривогу. Вони вже мають додаток. Так, само собою, в нас підготовка до делегації була, ну, ми підходили до того дуже серйозно, тому що це дипломати, це важливі люди, це Америка. Ми маємо надати їм максимум безпеки, якої тільки ми можемо з нашого боку. Навіть будучи просто волонтерами, не специфічними, там, ми не працюємо зі спецслужбами. Я написала я просто скинула відео, це саме перше. Я не знаю навіть, чому я його зняла. Я потім Кейті вже пояснювала, кажу, ти розумієш, я не знаю, чому я дістала телефон, я просто ввімкнула камеру за 3 секунди до того, як був вибух. Як передчуття ніби якесь було? Так, так мало статися. Я от від початку війни я вже почала вірити в те, що все стається так, як воно має статися. Я скинула це відео, максимальна паніка в американців була, дуже. Мені писали протягом, мені здається, що тижня,
я вже старалась. В мене двоє дітей, вони дівчата. І я не можу бути слабкою навіть тільки через те, що я мама. І тиждень, десь, напевно, що з тиждень мені писали всі делегати, неважливо від посади, неважливо від статусу, писали всі. І це настільки, ну, мені важко передавати і не бути емоційною при тому. Я розумію вас. Вже після тих десь 7-6-7 днів Кеті мені пише: «Вік, може, давай зробимо зум, я просто хочу з тобою поговорити». Вона трошечки старша за мене. Ми знайшли в неї зв'язок, ну, дуже швидко. Не знаю, мені просто спілкуватися з американцями, можливо, через цю їх відкритість. І вона каже: «Вік, з твого дозволу, якщо ти хочеш, якщо ти можеш, це би допомогло. Це би допомогло привідкрити ту завісу для звичайних людей, хто читає новини в інтернеті, тому що, ну, ніхто зараз не думає про газетні статті. А ми просто відкриємо. В нас є доступ до медіа. Давай будемо про це говорити». У мене не було відчуття, що мене використовують. Абсолютно ні. Я розуміла, що люди роблять це щиро для того, щоб допомогти нам. І ця стаття, ну, така велика стаття про вас. Ви там як уособлення українки. Чи відчули ви, що повинні якось відповідати якимось очікуванням? Чи змусило це вас бути трошечки іншою, більш зібраною чи дисциплінованою? Чи ви до того були такою? До того я працювала на обласний департамент освіти. Тобто в мене вже були якісь задатки, до того я вже розуміла. Але рівень відповідальності однозначно, ось після першої делегації і після статті, коли ти розумієш, що це зовсім інше, це зовсім вищий рівень, на тебе покладено більше. Але, розумієте, я це сприймаю як нові можливості. Ну, мене це не лякає. Я вже використовую кожну таку от можливість, вона для мене це давай робити більше. Офіс-склад, який, ну, практично порожній. Що сталося, і ви казали, що це була така потужна допомога, а ми тут не бачимо майже нічого. Наразі на цьому складі зараз немає нічого. Але ми зараз займаємося дистриб'юцією з великих складів. З великих складів, з великих міст, тому що саме у місті Хмельницькому вже не було таких потреб. В нас є партнери, які нам допомагають. Ми до цих пір займаємося доставкою контейнерів. Контейнерів з гуманітарною допомогою саме зі Сполучених Штатів до України. Остання з доставок, це було 2 місяці тому, ми доставили контейнер з спальними мішками та одягом для різних верств населення. Доставили його у Київ, тому що там є більші можливості, у нас є партнери, які погодились, так, звісно, давайте будемо разом. Ми разом займаємося логістикою, просто що в них є багато вантажівок, в них є більше можливостей. Так як в нас зараз тут на місці я одна, усі мої волонтери та керівництво всі в Америці, у Штатах, тому тут немає можливості зараз навіть і займатися доставками. А з Києва ми можемо доставляти будь-куди, останнє це було Херсон, на Запорізький напрямок, в Херсоні місяць тому також там розбомбили, можна сказати, великий склад, штаб гуманітарної організації, якій ми допомагали. І от тут 9 палетів одягу просто пішли туди людям на наступний день після того, як в них просто нічого не було. І ці всі відео, всі звіти, ми все збираємо, ми все відчитуємо. Тобто це все контролюється? Так, абсолютно. Тому що це важливо. Це надзвичайно важливо для людей в Америці, котрі донатять кошти, їм потрібно знати це. Ми так само би хотіли знати. І коли я доначу на когось, я ж хочу знати, що це перевірений збір, кому воно йде. Благодійна організація надала допомогу і медичному закладі у Львові, здається, і та гуманітарна допомога для різних верств населення, для військових. На Хмельниччині ви придбали житло для внутрішньо переміщених осіб. Розкажіть трошки про це. Так, ще на початку війни, коли не було якоїсь єдиної одної бази, напевно, у всіх
хто переїхав. Тобто вона ще формувалася, ця база. В нас є, знову ж таки, я місцева, я знаю когось, хто знає когось, і таким, такі, як радіо, все спрацьовує. У мене є друзі з волонтерів Поділля, хто також там, і хтось з міською радою працює. Ми спілкувалися, і ідея взагалі виникла у американців. Після одної зі статей у нас в новинах, що дуже багато людей втратили домівки, от абсолютно втратили все, і вони просто залишили ті руїни і поїхали. І коли ми в розмові з моїми друзями сказали, ви знаєте, скільки в нас їх тут у Хмельницькому? Тому так, можливо, хтось вже має житло, але є ще ті, у кого їх немає. І вони у пошуку. Тому у Брюса з'явилася ідея, слухайте, чому б ні? Давайте займемося, ну хоча б дізнаємося, скільки може коштувати будинок. Нехай не у місті Хмельницькому, але... Тобто це була така добра робота також пророблена. І коли ми побачили ту суму, яку ми побачили, не буду вже оголошувати, а він сказав, ну так ми вдвох на це зберемося. Я і ще один мій друг, і протягом кількох днів ми це готові. Все було Ми готові вже. Наступним кроком треба було просто перевести кошти, тому що це американський банк, у нас українська банківська система. Тоді ми добре скомунікувалися, ми все зробили, але це також зайняло декілька днів. Оцих декілька днів вони готові були дати готівку, але ну не все так просто робиться в нашій державі, і ми мусимо проводити все офіційно, тобто все через нотаріус, все завірено. І так ми подарували два будинки. Один будинок для сім'ї загиблого героя, там була мама і двоє діток, а інший будинок сім'ї, повній сім'ї, мама, батько, у них три сини, і вони з Маріуполя були. І їхня історія, це був другий будинок, і на нього ми вже збирали кошти в Америці, там потрібно було трошки більший будинок. І дуже цікавий факт, що дві сім'ї, які задонатили найбільше коштів для покупку цього будинку, вони приїхали сюди для вручення ключів. Я пам'ятаю той сюжет. Це була мама з сином, так, і одна мама з дочкою. Сину 16, доньці 15, тобто тінейджери. Вони не побоялися приїхати в Україну під час бойових дій для того, щоб допомогти українській сім'ї. З власних спостережень я скажу, що люди, які чують від нас історії, я ні разу не чула, що хтось сказав, я втомився від того. Я не можу більше донатити, тому що я втомився. Протягом цих двох років в мене було майже 40 волонтерів, які самодобровільно приїжджали сюди. І добрий десяток їх поверталися сюди 3-4 рази. Це про те, що люди не втомлюються. Коли вони розуміють, для чого вони це роблять, вони не втомлюються. Ще вони за свої кошти їдуть? Так, абсолютно. Ну, ми волонтерська організація, в нас немає величезного фонду, ми не збираємо кошти. Так? Так, ну, ми абсолютно нічого. От, як в Україні, так, в нас є, ми заснували благодійну організацію, благодійний фонд, але рахунку ми не відкриваємо. Нам це не потрібно, тому що все йде з Америки. І всі волонтери, та всі оплачували самі собі квитки. Для них це, не можу сказати, що мізер, тому що люди були різні, але для них те, що вони роблять, набагато важливіше за те, скільки вони потратять коштів на то. І за це я щиро їм вдячна і максимально їх ціную. Що в планах? В планах ми плануємо наступну делегацію. Ми плануємо знову ж таки привести хоча б 30 представників, наступних представників різних бізнесів. Ми заключаємо вже інші штати до цього. Угу. Тобто перша делегація наша була, це суто був штат Юта, друга делегація приїжджала, це вже був Юта, Техас. Ми заключили також вже і Австралію підключили. В нас було двоє впливових бізнесменів, які готові також допомагати. Далі вже ведеться робота з ними. І от на квітень, травень плануємо ще одну делегацію. Ми залучаємо більше і більше людей, навіть попри те, що гуманітарної допомоги в Хмельницькому саме у нас немає, але ми продовжуємо працювати і роботи багато. Війна ще не завершена. Де, на якому етапі перемовини щодо побратимських стосунків з американським штатом? Про це теж говорили? Так, звісно. В нас вже підписаний меморандум
Хмельницької обласної ради з August Mission. Я останній раз, коли ми були у Києві, ми підписали меморандум про співпрацю також з Київською військовою адміністрацією. Наші гості з Америки, зі штату Юта, підписали меморандуми про співпрацю з Харківською областю. У нас там було 3 міста. Працюємо далі. Працюємо далі. От наступні делегації ми також хочемо привести. Будуть мери міст, які готові надавати підтримку і заключати також угоди, меморандуми про співпрацю та будь-що, аби тільки нам трошечки легше було. Ми всі вдячні за те, що нам допомагають, і ми повинні виправдати ту довіру і ту віру в нашу силу і в нашу непереможність, бо ми мусимо перемогти.